Шановні друзі, поруч зі мною Старанчук Антон, гравець команди «Віка». Антоне, вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні був доволі непростий матч, за рахунок чого все-таки вдалося здобути позитивний результат. Да, дякую. Ігра була доволі непростою. Нам потрібно було реабілітуватися за перший круг до зимових, які ми втратили 6 очок. Тому нам ця ігра була дуже важлива. І позитивний результат нас дуже задоволив. Як налаштовувалось на «Ювіто»? Як на всі команди, серйозно тренувалися, готувалися, психологічно настраювалися, тому що було важко після трьох поразок. От, і, в принципі, як настроїлися, так і зіграли. У чому сьогодні суперник вам програв? Він не чекав, що ми почнемо зразу атакуючи футбол. Ми той круг іграли від защити. Вони були шоковані, що ми зразу почали в нападі грати, пресингувати. Можливо, це і повлияло на ітог цього матчу. Які взагалі тренер дав настанови перед цією грою? Виграти. Все. Тактичні схеми були якісь саме під цю команду? Тактичні, звісно, були. Розкривати їх не буду, звісно. Але те, що нам тренер сказав виграти і більше ніякий результат не влаштовується, точно. Тому ми його виконали. А що в цьому сезоні розраховує ваша команда? Звісно, дійти до фінальних ігор. Це основний конкурент за вихід з групи? Всі, в принципі, непогані команди. Це вже показав вже результат турнірна таблиця. Тому, я думаю, всі команди. Дякую. Успіху. Дякую. Наступного матчу. Дякую.